50 бійців Монастирищини, які відслужили в зоні АТО, нагороджені відзнаками та цінними подарунками. Одного із солдатів нагородили посмертно. Подробиці у сюжеті. У місті Монастириська нагородили близько 50 учасників АТО, 5 волонтерів та 15 священників, які допомагали військовим. Нагородження відбулось з ініціативи капелана Бучацької єпархії Ігоря Федоришина. Сьогодні так якби державне свято, відновлення української державності. А з іншої сторони, ми приурочили це свято нагородження учасників АТО, щоб хлопці знали, що їх пам'ятають, що їх не забули. Тут не йде мова про те, що вони мають медаль, а йде мова про те, що от їхня оця самопожертва є винагороджена. Не забудь, дам шану нашим бійцям. І тому сьогоднішнє свято також пересікається з нагородженням учасників АТО, волонтерів, які допомагають. Будемо старатися також і винагородити священників, бо священники разом зі мною ці 2 роки допомагають нашим військовим, і тому є така хороша медаль, де Марія Богородиця покриває мофором, і це для священників, які як волонтери допомагали нашій армії. Колишній афганець, учасник миротворчої місії в Косово, головний військовий капелан Бучацької єпархії, а тепер і волонтер за сумісництвом, старається підтримати військових і після демобілізації. Учасників АТО приблизно 50 чоловік, священників 15 і волонтерів 5. Це в нас виходить 70 чоловік приблизно, 70 медалей. Сьогоднішнє завдання моє не тільки нагородити бійців, сьогоднішнє завдання на весь район проголосити те, що в Україні є війна. Бо для кого не є секретом, що народ став байдужим, що народ став холодним. Бійці вдячні за те, що їх пам'ятають, поважають та висловлюють підтримку навіть після демобілізації. В першу чергу приємно, що хоч тим нагородили, що не забули. Бо в наш час, ми знаєте, яка наша держава, які політики, ми прекрасно це все ми розуміємо. Приємно. Приємно, що хоч трошки, хоч десь щось там згадують. Що... Тому що не зря тих 13 місяців, 6 днів потрачено. Ця нагорода для мене означає, оскільки ви бачите, це за службу держави, це нагорода. Кожна нагорода, яка в мене, бачите, є, це мені нагадує кожного мого побратима, який не вернувся. Це кожна нагорода нагрудна, яка умита кров'ю мого побратима. Я можу сказати, що вони цього більше заслужили. Тому що з кожною нагородою все більше і більше я їх згадую.